Disneyland. This is their Disneyland. Gorgeous. Mesi se zanimali jagodami, vse ще pri Sojuzovi. No, pri Sojuzovi je bilo maj dobre, bo robili za od kantora, robili za vodo, tepir ne robiti ničeho. Lež, ki poneseme ta prodame. Raz posaditi, dalje še poprinimali se polivati vodu, a dalje pislja vrožaja, jak už je vrožaj, jak za cvitu treba podsteliti fajno, pislja vrožaja treba izkositi, zagrebsti, obratno propoloti, проаршувати або проорати вже у кого тракторчики, мені тракторчики. З ягодами робота дуже велика, дуже. Викайте, це все ягодами там. І ще й там плантація ягід. Угу. Ниже крумпель туди. Так, так, так. Ми то все, черешні, дивіться, кром, все. Мілаю, віджу, файний у вас теж. Мілаю, крумплі, все, викайте, гріпа у нас файна свинята. Ми все держимо, де кури, це? Гуси. Да. А паленку варять із цього, із ягід синя? Ні. Слив. Не вдає? Да. Слив варю, так, як хочу. Серйозно? Пай, ага. Файна слив'янка у вас. Дуже. Два паї слив, ту никайте кругом, все. Сливи, то все наше. Угу. Но не на продаж для себе. У селі тепер, кіба треба знайти чоловіка, та й не знав, цей знайшов би. Да? Бо всі по заробітках.